Дорогі першокурсники, вітаю вас в стінах Одеського національного медичного університету. Наш університет – один із найстаріших вузів нашої країни. За цей час наш університет вніс вагомий внесок у розвиток медичної та фармацевтичної науки України. Ви вступили до фармацевтичного факультету. Ця професія є частиною системи охорони здоров'я України. Кваліфікація «Привізор» звучить гордо, бо ми стоїмо на варті охорони здоров'я наших громадян, нашої України. Попереду у вас дуже важливий шлях в стінах нашого університету. Це не тільки навчання, це ще й культурно-масові заходи, спортивні змагання і все, що допомагає розвинути себе більш ніж просто досвідчена людина, розвинути себе як справжній інтелігент, як професіонал своєї справи. Бажаю вам на цьому шляху бути гідними звання студента Одеського національного медичного університету. Бажаю вам успіхів, гарних оцінок і щоб ви всі закінчили наш університет на відміну і отримали дипломи з відзнакою.